Війна – це не кіно, не роман та не казка. Тож розповідь ця буде, як ми звикли, мовою фактів. Була задача взяти Андріївку. Виявити позиції ворога, вибити його звідти, зайняти позиції та чекати заходу наших штурмовиків. Штаб знав, що зараз на цій ділянці ворог має проблеми, як з нічними дронами, так і з комунікацією. Вони не знали, де в них передній край позиції, це був ідеальний момент для початку дій. Взагалі була задача взяти Андріївку, було багато спроб до цього, до нашої операції, але ж все складалось так, що піхота просто йде в день, її дуже швидко змальовують, їй немає шансу, як підійти швидко і накопитись, і зробити ривок останній. Тому придумали використати наш взвод і підрозділ суміжний, це бригадна розвідка. Задачу виконувало два окремі підрозділи, поділені на групи. Перший етап – нічна дорозвідка. Швидкий збір. Два підрозділи зустрічаються в штабі, пропрацьовують тактику, а далі вантажаться і їдуть на завдання. Їхали в зарядженому настрої та жартували, єдине, що в МЦ було трохи тісно. Ось і приїхали ми вночі, ми їхали з моїм сержантом Бєліком і Шфаршем. От наша тройка з нашого підрозділу, саме з нашого взводу. Починається вигрузка, я вибігаю і перельоти починаються. У підерів більш-менш пристріляні наші точки вигрузки, тож вони щось почули і здалеку почали працювати мінометом. Лягало десь поряд, але нікого не зачепило. Перечекали обстріл, все налаштували, готові рушати. Групи починають виходити і чують тишу. Навіть дрони не літали. Тобто ворожа арта попрацювала лише раз під час нашого приїзду і все. Попереду метрів 100 голої лісосмуги. Ділянка, яку треба подолати непоміченим, швидко перебігти та стрибнути в нове укриття. Успішно подолавши цю ділянку, хлопці контролюють сектори. До Андріївки лишається 300 метрів. Упевнившись, що противника не виявлено, було ухвалено рішення заходити в село. Бійці розосередилися. Група прориву, в яку входив Оладушек, та хлопці з суміжного підрозділу почали рух вперед. Фарш та решта бійців на прикритті. І тільки вже коли ми підійшли під перший будинок в селі Андріївці, Ігнат там підійшов, він вийшов аж навіть за край будинку, продивлявся периметр, і біля нього стояла бочка, і прямо в цю бочку куля прилетіла. І по ним почав працювати, я так розумію, то лі снайпер, то лі просто типу, якийсь русачок, в якого був теж тепловізор, почав працювати в сторону групи, і група зрозуміла, що типу, не все так гладко, що є там все-таки підери, і треба по чуть-чуть відтягуватися. І група почала потихенечку відкатуватися під нашим прикриттям. Фарш з тих людей, про яких в доброму сенсі кажуть їбанутий. Страх смерті – це якась незнайома для нього історія. Ну і Фарш каже, блядь, та ви заїбали тут сидіть, дайте я піду, сам туди зайду. Кажу, Фарш, подожди, кажу, його удержати було дуже важко. То, що командир взвода пішов, в принципі, в першій групі, я як сержант остався, замість нього. Але, у Фарша, був один речах влияння, це Оладушек, який міг зробити, трохи його приостановити. Каже, все, я пішов туди, кажу, ні, Фарш, не надо. Він каже, дай хоч насиплю з форта. Кажу, ладно, іди сип з форта. Фарш починає закидувати у бік противника богами, потім бере РПГ і знову лупить. Знаходить кулемета трофейного і скеровує вогонь. Це було гучно, і якби підари не були такими тупими, то вони б зрозуміли, звідки по них працювали. Нестримний Фарш хотів повоювати. Він туди йшов не на дорозвідку. Він йшов заходити в село. Група прориву відкотилась, командири ухвалюють нове рішення – терміново виходити, щоб встигнути до світанку. Все, ми вже розуміємо, що вже розсвітає, нам треба виходити, а на нозі нам прийшлося йти там до 3-4 кілометрів. І ми почали виходити, тут нам передають передають з коптера, що підари вийшли на центральну вулицю і можуть вас зустрічати. Якщо дивитися із Андріївки на цю посадку, то вона повністю продивляється. Тобто із настанням розсвіта її можна було хорошо прострілювати. Тобто, якщо б підари дійсно розуміли, звідки ми працюємо, вони б нас там просто перехватили і почали б по нас отрабатувати. Було б дуже важко скритися, тому що таких, як укриттів, нема. Артилерія вибила всю посадку, там просто залишилися такі стрючки. Фарш висуває недвозначну пропозицію, яка звучала так. Так давайте поїбашимося! Усі бійці групи підтримали його пропозицію. Встали в одну лінію і почали весь вогонь по підарам, які рухались дорогою Андріївки. Єдине, що було із укриття, це танк, і ми з Оладушком його якраз успішно зайняли. Тобто ми працювали і за танка, а всі остальні пацани просто стали в полі і почали красиво розряджатися, розбулися. І, в принципі, ми їх погасили.
ответ вони, кстати, не стріляли, ми почали по ним працювати, вони щось ілі почали залягати, то лі ми почали їх там 300-200, ну суть в тому, що ответного огня на нас ніякого не було. І таким чином ми почали тягуватися, але із-за того, що посадка дуже перестріляна, нам прийшлось виходити дуже-дуже маленькими групками. Це був ще ранок, мабуть, ще їх БПЛА-розвідка не прокинулась, тому що люди сплять, відпочивають, все ж може бути війна. Втомлюється. І тому ми могли, у нас була можливість спокійно вийти. Якраз ми біжимо, пригаємо в ямку, я так пригаю в ямку, Ладушек, отак рядом пригаю в ямку, ми лежимо, а ямка ну дуже маленька. Ми отак прямо так скучились і лежимо. І чуємо все, йдуть вихода, чуємо бах, перший виход, тільки гуп, аж землею накрило. Я кажу, о, непогано. Я кажу, фар заліз в укриття. Він просто сидить отак на відкритій місцевості, сміється. Каже, та нормально, пацани, все чітко. Думаю, ого, нормально, типу. І все, ми собі потихенечку почали виходити. В принципі, успішно добрались до точки евакуації, погрузилися в техніку і спокійно уїхали. Після нічної дорозвідки операцію почали через день. Могли й раніше, але підери вже довідались і чекали. Це була операція із застосуванням тяжких засобів – кулемети, РПГ, гранатомети. Мали приїхати штурмовики, тоді увімкнеться реп і завдяки своїм можливостям чітке просування вперед. Нас не повинен побачити ні ворог, ні наше командування. Дрони не мали літати взагалі. Але всередині групи повинен був залишатися зв'язок. І зі штабом також. Тож, почалась ніч штурму. Ми виходить так, що з командиром підрозділу з бригади розвідки поїхали вдвох разом, щоб пробити взагалі всю обстановку, що поки там хлопці ще доїжджають. Ми вже на квадроциклі раніше всіх заїхали, поспілкувалися з тими, хто сидить на позиціях, як з обстрілами, що взагалі. Дізнались про обстановку. Помітили, що дрони літають, дай Боже, ворожі. Це десь було около нулей, десь так, мабуть. Уже, коли наша група заїхала, там уже був Оладушек з одним чоловіком із другого підрозділення. Ми заїхали, і за нами ще заїжджала група, там, де був фарш якраз. І ну, йому не терпілось, і він хотів йти в першій групі. Розсипаємося, строїмося в бойовий порядок і починаємо движення. І ми протягнулися вперед. Ми спочатку спробували підійти прямо до дороги, яка заходить в Андріївку. Але так виходить, що ми коли йшли, ми звернули увагу, що десь вдалечині там світиться величезний такий ліхтар, прямо в нас, аж прям прилади нам засвічували, приходилось закривати їх, щоб не так світило. І так як ну, було б дуже дивно, щоб то висів там ліхтар, ми предположили, що це просто висіла інфрачервона камера, як, ну, суперкам якийсь, і який продивляється дуже далеко, і він на висоті якраз бачить ось цей проміжок поля, де ми без укриття маємо перебігати. І от ми з вісім намагались підійти туди, і в якийсь момент я так іду, думаю, ну дуже пуста територія, і так засвічує, здається, камера, блін. І думаю, нас бачать. І я почув так вдалечині вихід, я думаю, оце в нас. І я так просто падаю в яму від прильоту, і от прямо біля нас прильот. Я встаю за цією ямкою, дивлюсь, отак сидить Віся на землі, встає, і прям за ним отак от туча диму піднялась. Я думаю, ого. І в мене тільки одна в голові, думаю, будь ласка, хоч би ти не 300, бо я тебе тут хер витягну. Ми б, ну, на відкритій ділянці, ми б там, мабуть, вдвох би і залишились. Але він сказав, Аладушек, давай, мабуть, відтягнемося трохи, бо, ну, щось стріляє, кажу, гарна ідея. Бійці відійшли та чекали, поки накопичиться група. Коли увімкнули реп, дронів і справді ставало менше. Бійці ще не знали, свої дрони відлітають, але ворожі продовжують працювати в обхід нашого репу. Вони нависали над головами над всією лісосмугою, але наказ був просуватися. Доводилося йти потрохи. Чуєш, дрон летить і все, треба ховатись по норах, бо скиди б не залишали шансу. Прилетів дрон. Мы очень хаотично сразу начали искать в укрытие. Я еще тогда запрыгнул в первую нору и влез в какую-то такую жижу вонючую. Оказалось, это жмур. Останній ривок на дорогу до Андріївки. Перебігає одна група, вона просувається далі. На її місце біжить наступна. І тут починає летіти все на ділянку, куди вже зайшли хлопці. Прильотів 18 за короткий проміжок часу. Касетні снаряди також було чути. Зв'язок з нашими очима з дрона і зі штабом – все зникло. Ворог артобстрілом влучив у наш ретранслятор. Я, короче, лежав там в этой ямі, пытался не обрыгаться. Короче, надо мной висел дрон. І потім ще почали бути, ну, виходи, і вони розривались над нами. Я почав слышать, як сипеться
такой, как град, ну, не град, имеется в виду РСЗВ, а именно как вот просто град идет. И я так понял, что это были лепестки, то есть нас пытались отрезать сразу как бы группу, чтобы не смогли уйти, подорвались там или еще что-то в этом роде. Было принято решение осмотреться. Сразу, скажу честно, охватило немного паника в этот момент. Вот. И в этот момент как раз панику разрядил Фарш. Он в рацию начал кричать: «Вы ебаные сцикуны, я сейчас сам пойду туда, если вы не пойдете». Да. І ще по хлопцям там почав працювати з села Андріївка кулеметник. Прям подавляти нормально. І тут Фарш просто, як завжди, легендарно. Просто встав в повний рост, сказав: «Та ти заєбал», і почав отак от просто в нього туди насипати, і кулеметник перестав працювати по нашим. Так, тому, блядь, Фарш, як завжди, тебе термінатор. Немного, вроді би, затих пульмётчик вражеский. Ну і потім прилетів Василёк. Ну, сразу получили ранення 300-е, це Фарш і Хатап, по-моєму. И вот уже после этого, когда у нас появились первые 300-е, поступила команда оттягиваться. Мені почали по рації говорити: у нас тут Фарш 300 і ще один 300. Ми такі думаємо: ого, щось, ну, ситуація взагалі не так, як ми хотіли. Заключився цей бой, і от якраз поки от ми сиділи там і воювали проти ворожої артилерії, наші союзні штурмовики, які вже в день мали штурмувати, якраз змогли пройти по посадці непоміченими і підійти от максимально в притул, щоб зробити цей ревок. На бійців під обстрілом окупанти націлили близько 16 мінометів. Групі «Оладушка» довелося відкочуватись та вже в укритті викликати підмогу. І тут прийшла вже команда на відхід. Я знайшов там просто на позиції, сидів теж один зі штурмовиків, я кажу: «Дай свою рацію», бо у нас трохи рації були трохи інші. Тому ми взяли їх рацію і почали через них виходити на зв'язок на штаб. Тобто начався такий іспорчений телефон. Я спілкуюся з тими, хто от сам спереду, і передаю це на штаб. І ось так ми дійшли до того, що, щоб визвати КББ, контрбатарею, щоб трохи заглушити міномети. Бо по перехватам на той момент туди на хлопців було націлено 16 мінометів. Да, оце ще цифра мене теж дуже сильно смущала. Ми вже коли виходили, то штурмовики вже заходили на передові позиції і якраз змогли оттуда зробити ривок. Ну, мы думали, короче, что мы умрем по дороге туда, либо же там в этом селе. Но никак не думали, что завяжется бой, мы выйдем оттуда. До речі, Фарш ще звідти виходив і каже: «Тепер мені і Васильок не страшний». Тому що біля нього прямо упало 4 міни, отак навколо нього, але осколки не полетіли. Ну, там одне в плече, і то, коли йому говорили: «Давай на евакуацію», він каже: «Ви що, дебіли, яка евакуація? Я сам дійду, все нормально». На квадроциклах почали вивозити групи бійців на точку евакуації. Забрали першу партію, вивезли. Поїхали вже за другою, крайньою. Так туди і дісталися «Оладушок» з Різом. Квадрик виїхав за крайньою групою, і по рації передали: «У нас тут приліт прямо в бліндаж, пацанів засипало». Ну, я аж не повірив собі. Ну, ні, стоп, ну що значить прямо влучення? Та ні, все нормально, не може бути. Типа, ну, все ж хорошо, ми ж блін, пережили цю всю ніч, нас там лупили в нас з усього, що тільки є. Ну, як? Ну, та ні, просто в голові не укладався цей момент. І тут, типу, кажуть, що Фарша достали, він, типу, 200. А я такий: «Та ну ні, не може бути. Може, просто привели з землею, повітря треба». Просто вже по рації підтвердили, що він 200, і ми такі, типу, ого. А там в той момент були три моїх бійця: це Мішання, Дворф і Фарш. І от пряме влучання прямо в них. І це ще й були прям, ну, легендарні типи, які в моєму взводі були як прям костяк. І от, на жаль, так. Як казав Іван Залізняк, завжди обирай смерть. Тобто завжди двигайся туди, де вона тебе чекає. Смерть поважає хоробрих, так що не треба очікувати, треба працювати. Я з 18 років в армії, з 2019 року я приймав участь в операції об'єднаних сил. І взагалі з багатьма пересікався людьми. Ну, таких як Фарш я ще не зустрічав. Ну, це просто типу людина, яка чхала на смерть, просто з нею сміялась, глузувала. Тобто це людина максимально безстрашна. Ну, типу, він заряджав, тобто, все, ти йшов, ти був, стоп. Ну, ти і так ідеш впевнений, але ти
Плюс-мінус ти розумієш, де типа ризик є, де ризик нема. У фарша нема ризиків, у фарша все буде чітко всіх. Тобто все буде охуєнно, ми зайдемо, розіб'ємо, все буде охуєнно. І все, і ти такий, ну все, в тебе більше волна перестраюється на позитив. І фарш — це унікальний чоловік, типу цю людину не можна було встановити. Війна — це не кіно, не роман та не казка. Але героїв війни, на відміну від кіношних, пам'ятатимуть завжди. Бо вони не грають. Такі люди, як Фарш, залишаються і продовжують жити далеко за межами рапортів, статистик та розповідей. Завдяки нічній роботі бійців взводу спецпризначення вдалося уразити та відволікти сили окупантів, що дозволило піхоті 3-ї штурмової зайти в Андріївку та розпочати штурм до повного звільнення селища.